Ну, то що, туєсь ми. А що ми? А де ми цифри попропадали? У мене цифри вказували. Тепер їх не видко. Я не розумію, це мене якось не кацинет. Щось це таке. Ну добре, зараз все розберемо. Серйозно, у мене насів панелей? Щось це таке. Ага. Ну, потихеньку запускаємо вже бавку. Бо я не розумів, де ми є то-то. Це пішло, це не пішло. Ну, стрімся зачав. Добрі. А чого мені не вказує коня никат? Я в шокові. Чао, м'ясо на горчиці, чао. Щось... Щось мені все не любить. Або не знав, що з цим вчинити. Ну добре, не буду видіти, який у вас тут є. Перебачте. Буде то да як анонімно. Так, з графіку нічого не поміняло, добре. Вертаємося у світ парадичок. Єй! Так, а я вам наскоренько дотить нагадав. Ось ми збираємо на трумбету. Ото буде туйка. Ацяк, добре. Добрий вечір. Роберте, як ви ся маєте? Розказуйте, все добре? Сніг, виділи сте там сніг? Кампець. Так, що в мене тут стало? Мірінда побитий? Що ти є? А, муфало був, точно. За муфалась ми ще не забили. Ха-ха-ха. Так, я собі поперено... Мені це треба буде пак переносити так. Мені вже світла вижу хабит. У батареях фурт лиш половка заряда. Треба класти ще одну сесю. Power. Wind турбіне. Чого не можеш? Ну, най буде там. Мені за той да, що не любить. Research, Hospital, Bed, все понятно. Мені за той да, що не любить. Тут дуже тісно. Я за це маленько був не подумав. Щось є нове, може буде перенести. Систю теж треба забрати. Мені треба ще одну місність, де може буде робити. Та сюди можеш. Видав. Може так? Видав, може. Цей стіл перетягнемо сюди, угла. Та калидор у нас цей буде слобідний. А туйка що будемо чинити, раз не знав. Що нового? Та маємо низько більше світла. Мало бути. Кроме того, ніч нового не є. Маємо роботи мільйон. Таким доста сферлований, чесно. Айбо ко вам буде чинити контент, кіт не я. Мушу тут бути з вами. Так, добре. Щось се діє, сесі щось чинять. Рената активно ресерчить. Так, слухай. Шуп-шуп-шуп. Шуп-шуп-шуп, кампець.
Ціною не є. Така шиковна. Всі варіанти їсти. Що в мене там по раціонам? Ага, 69 раціонів. Мало. Або я си насадив много сього. Я си насадив много ріжкаші, та має бути ліпше. А у вас що нового? Розказуйте. Так, що тут мої кози? Малое кізятко, вже му 4Н. Супер. Виці це все треба буде забрати. Eventually. Так, ніч нового, кампець. Ба як так? Так уся ніч не стало з моменту минулого стріма. Розказувай за шеліякі карти. За бавки картові. З молокася щось чинить. Добре, раціони будуть потихи рости. Це все добрі. Нам треба покласти собі якусь маломай глобальну ціль. Значить, треба мені тот цех на роботу. Так я собі придумав. Та й видав місто на спочинок щинно, крім цього. А ватяйно. Айно, мож ти покласти робочий цех, а місто на спочинок учинити новое. Туй, наприклад. Виціть коридор продовжити, а вать із кухні туди дві... Ні, через кухню то буде недобрі. Що? Рейд? Це в нього що, ніж? Іква. Short. Що? Short spear handle attached to a long bladed point. А, це щось таке спис, ні? Кіконя никат люди. Мене це все так мерегує. Щось це тут показило. Ану. Що це все? Я в шокові. І все ушитко не в то. Чекайте, ану, 2 секунди, я тут лиш дещо пробую. Хочу поникати, куди ми се стратила ся панель, де ня никаут. Бо в онлайнові то вказує, а в аплікації не вказує. І я не розумів, чого. Ніч не розумів. Свистатися. Коротше, най ото буде інтрига. Най не знав, кілько у вас є. Сись чистований скоро буде йти у мене стріляти. Айбо. Я прилажений, у мене тут шилякі ловушки. Я си капканів наклав гефраз. Що він за один? Heatwave. Unusual heatwave begun. То в мене в мене нормально все. У мене кондиціонер туйка є один, туйка є один. Фунгує. Все нормально. Так.
О, сись іде потихо, йдемо никати. Контент! Контент! Ану. Ха! Єдиного вже улапив, ану другий. А, тут у мене більш ніч такого не є. Капець. Що далі буде? Ну він до хиш не зайде, він тепер кіть буде обходити, та там ще суд тут. Ще годин трафити в якийсь. Щось раз слабенько з контентом. Лагав тя суд? Йой. Не знав, що з тим чинити. Ану, напишіть, це у всіх нормально з інтернетом. Це у всіх нормально з стрімом. Так, місяця вже не любить. Йой-йой. У мене там коза родила якраз. Мертвий? Мертвий. Ну ніч, не бай. Що там коза родила? Йой, ще маленької кізятко єдно. То значить мені треба ще май розширити їм загороду. На всякий. І ой, щось маленько не вийшло. Капець. На один пікселімся промахнув. Ну. Кіть колоністи будуть много в полі робити та получать сонячний удар. Ну а що я можу зробити? Є в тебе проблема з інтернетом, ну видав у тебе. У мене світло дали, та мені раз нормально. Ну я не знав, наскільки то критична проблема про других. Бо раз ся ніко не відписує, кроме тебе. Та й у мене стрім раз іде. А не розумію, у мене у Twitch аплікації указувало, скільки у мене никать людей. Тепер не вказує. І не розумію чого. Ой. Дігет. Нормально все у тебе? Нормально. Куди ти ото несеш? Тут хоч їсти? Фуй. Hunter lacks ranged weapon. Та в мене й не є ніякого ranged weapon, а що я тобі можу дати? На, лук візьми. У мене бішничний є до лук. Може Одако похоронити? У мене й Тимети вже потихо росте. Так, тільки можеш деконстракт учинити. Всяк, добрі. Все, тепер велика загорода у К'юс. Никайте, така титанічно велика. Ага, тут і один. Перше було більше, точно ще один був. Бо змінити постройки можеш не по одному, ага. А, ну так, правда, є тут і кнопка на то.
Не догадаємося, видиш? Так, квест якийсь. We've accepted message about collection valuable. Ага. Фігня якась. Скульптура. Якісь протези, ні? Brain implant that stimulates the brains. То все. А ну де то? А, то досить близько. Ото дуже близько. Менше дня в одного бока. Єй! Та туди мені треба... А є в мене та караванозбірочна точка? Була. Уже не є. Стасе, здоров. Не знав, на що мені ця точка, але віддав би мала бути. Добре, тоді мені треба... Так, квест. А мені його не треба акцептити. Мені доста сюди просто виладити когось. Форм караван, сюди, accept. Значить, треба би когось ішов. Найби йшла сися дівка. Та й туман. Чого двоє? Бо там треба буде щось витить принести. Я не знав, це воно велике. Оби собі взяли раціон, та й ліки, та й видав добрі. Все? Чинив? Що не збираються? Знакома ти бавка сесе Rimworld кличеся. Зачалося літо. Добрі. Тепер... Ага, сі йдуть, добре. Туман. І за лісом то йдуть гети, залов. Все нормально, що не просто позбирали та лишили вон. Ну, ось мені тепер май треба знати. Heatwave. Дотепер я не кінчу. Капець. 38 градусів на вулиці вночі. Я в шокові. Що? Град тя убив? Мали сте не дуже добру погоду? Так. Що я взагалі роблю? Research. Угу. Постіль. Сетямлю. Ту й хочу больницю си класти. Значить, постіль його набити є на, друга, третя, четверта. І видав 4 постелі, би було нормально. На крайняк ще можу тут 2 покласти. Або уже не похибить туди хоч світло приладити. Ні? Найбо було. Так. Терновікуш. Добрий вечір. Добрий вечір. Як ви ся маєте? І щось те домак забили на моєму стрімові. Так, ріжка щось збирать потих, але чого вони її не носять? Так. Caravan arrived at the item stage. Ага. Ага, і ти мав бути туй. Я щось таке вже тямлю. Тут нікого не є. Кивитися. Йой! Блискавиці б'ють. Так. То мені треба undraft. Pick up.
Добре, тепер що? Тепер як мені вернутися гет? Heatstroke? У кого? У Романа? Йой-йой. Та сиди дома. Ми се вернемо цим нашим. Ну, а як це тепер вернути до мі? Вони ся... Я не помню, там щось треба... Ну, Стаса, я видів, аж написав, що град? Може, град? А чого тебе побив? Не договорився з ним? А як це тепер вернути до мі? То мені треба з цих двох. А, Reform Caravan, добре. Добре, добре. І беру з собою всі ці штуки, добре. Це все дорогое. Ого. А, ну ясно, мозковий імплант. Combat Oriented Hand Replacement. Сила. То що, йдемо? На карті реформ... Ну, якраз. Ішовісь на тренування, та не дійшовісь. Світ подає тобі сигналу, що видав не треба. Так. Hospital Bed готово. Добре, тепер треба щось друге там никати. Solar Panel? Все давно можна було вчинити, я щось не подумав. Я нараз он сюдися. Вер. На СС ще треба мільйон всього робити. Мультіаналайзер. Ю-ю-ю. І з цього мені треба починати. Це що було? Так. Момент. Йой, капець. То. У двері ми ковтали, та треба було маленько водойти. Так, що у нас там? Що пишете? Мокрий з дугачку, Стасе, та перебирайся та йдися грій. Не можеш то так лишати. Так, можеш просто призвати пешок до боя. Що? І пішком дойти до краю карти. Не зовсім їм тебе порозумів. Порозумів їм. Ож. То двоє, що ти перекав караванові, то можна було не формувати каравана і просто їх задрафтити та виладити так іти, я поняв. Поняв. Інтересно, ще й так може. Добре. Та що у нас? Так, сів паніці потяжко. Ну, мені точно треба буде ще одну міцність на всякі робочі роботи. Та видав, тут треба буде робити.
А ну де там мож... Угу. Можеш видав туйку покласти ще розширену якусь таку. А ведь туйку, ну, не хочуся просто в єдного бока лише розширяти. Бо мож... Так, направду все треба перемістити. Так я собі планував. Сяк. Та думав, що можеш розширити сяк та й сяк. А з цього коридору бо туди можна було зайти, бо там була теж міцність робоча така. Так і вчинимо. Значить, тиглавня є. Тиглавня є, та так нараз і вчинимо. Так, хоч на... Ацяк. Добрий буде? Добрий буде. Ацяк раз учиню, а пак буде видко. Бабка на тебе вигикала, ну. Ну, станеться і такое. Станеться і такое. То-то. Зачем вино, не вино, а й то-то. Пиво чинити. Лише раз не вижу, де є. Всього назбирали, а пивося щось не чинить. Ну. Десь сюди брагу заливали, віддівим. Тут сама ріжкаша. Не є раз пива, не вижу. Вони лише все сюди в склад позаношували. Або не вижу, бо чинили пиво. Що туйко гія чинити? Треба бавити, я знав. Раз ніч конкретного, ось треба строїти базу, розширятися, всякі технології виучувати, никати вбиня не вбили, всякое таке. А по факту тяжко оповісти, яка ціль. Мені ся так видить, що ціль із цієї планети утікнути. Бо ця гибане Земля, це якась друга планета. Так. Що там було із Харінням? У двох людей Харіння на первій позиції, а у хижі леп. Мені це не люблять. Це що таке? Йой, олені тяжко. Випили моє пиво. Та точно сяйко. Гоно би ти ж випили, бо точно якось було. Уже не є. Караван прийшов. Єй! Все у них нормально. Лиш некомфортно їм, бо жарко. Що нормально в всякій ситуації місяці. Так, все ще не розібрали. Казаємо, би розібрали. Це то було не ісе. То було не ісе. Так, вернулися, добрі. Ну, ще є нося обстало, та може буде десь у стіну ту й розібрати, та буде тут нормальна робоча міцність. Де то? Ага, тут, ясно. Так, все забрали, значить deconstruct все. А далі такий треба Limestone. Не застане. А цих застане. Marble. Чекайте. Не пилуйте на мене. Так. Всі ся перегріли. Ну, а бутуй у хижі нормальна температура. 26 градусів, 27. Може тут маленько майте то. Подкрутити. Бо їм май свіжо було. О, м'ясо на горчиці вернувся. Ура! Здоров!
До мене прийшов візитор. А ну, такойся. О, з цим можеш торгувати. А, у мене там Рената торгувала, лише я так тямлю. Най подойде ближе до хижі. Бо далеко не біг зась. У мене, правда, срібла не є фактично ніч. 41. Ану. Що маєш, чоловіче? Smoke Leaf Joint. Класно, але мені раз не актуально. Можемо продати сесі. А, в нього лише 64 золота. Я му ніч не продам. Я му ніч не продам. Хіба якийсь сведер. Можемо Гаті продати. О, можеш від нього купити сесе. Сяк. Мені се видить, це дуже хосенна штука. А що, вони за сесі Research Steel уже і не йдуть? Хіть сесія. Як ото фунгує? Що, Стасе, це чекав твій атлас? Видав? Я не знав, що там має бути. Держави якісь, ні? Дуже рекомендую вчинити геотермальний генератор і построїти його на гейзері, що біля твоєї морозилки. Ото раз треба туй висіть все забрати. Йой, ні, не так. Ні, не так. Сись. Сяк. Я знав, що з цим зробити. Сяк. Сяк. І вони це все заберуть гет. А той геотермальний тот учиню собі. Айбо, його треба раз вивчити, ні? Ото де в мене? Ото десь... О, тут Geothermal Power. Юй, 3200. Ото ще не скоро буде. То ще буде дуже не скоро. Айбо буде. Видав, буде. Значить, цей стіл ми виціть заберемо сюди, бо там воно не штимує. А тут буде робоча міцність. А тут всього достав. І так перепакований цей калідор. 201 штат по-нашому. Переведен? Переведен то як? Аж потомачивість назви держав по-нашому. Та вони мають вже десь бути у словникові. Це ти просто їх на атлас написав. Угу. Кози мої, козочки, молоко тут йдуть. Класно. Ну. Ну, сись учинить із того, із зеленину тої брагу і несе чогось у склад. Не заливать у бочки, а й несе у склад. Сяк не боре, тяжко ся пиво буде чинити. А у мене і у складові щось мало міста, так вижу. Ну, немного точно. Diplomacy. Has sent us a message. She wants to talk with us in a nearby location. Ні, я не буду з ним іти. Свищуся на них. Я ніде не йду. Я не вірю, що вони хочуть зо мною якісь мирні договори чинити. То звучить фантастично. У мене ще раз коза самодруга. Вау! То в мене буде тільки кіз. В мене буде тільки молока. Класно. Щось ідіння в нього не росте. Не вариться. Кого там високий пріоритет на ідіння? У Мірінди. Що Мірінда робить? Спить. Ясненько, ясненько. Та сяк. Мірінда спить, їстися не варить.
Так, десь має бути якийсь контент. Може це щось відкрило, що я не построїв. Сковня не є, ні? Сміти. Це не то. Ні, це смелтер. А є ще А, то типа гіковальський стіл. Крематорія в нього не є. Севня є, севня є. Севня якраз є. Севня теж є. Ту є. Угу. Ясно, там ще треба сись туди покласти. Це ковальський стіл, я так розумів. Сяк. І дньому столиць. Так, значить. Все забрати. Сюди треба світло. Хоч да якое. Там буде видко. Добре. Добрі. Мені ся вже любить. Юй, треба ся сохранити. Свідка парадичок. Туй-сюд. Сутай, бо не всі. Дора Северну. Добрі, Стасю, добрі. Я нікуди не пілу. Маємо час. Ну як, доки є світло, дотить маємо час. Ото ще деякий час. Так, із електрикою 3 вітряки раз нормально. Inspired Surgery. Угу. А що в нього із тим? Ой, то Мірінда був? Happy, айно. Medical, 6. Ага, у мене тут суцесі імпланти. Select Joywire. Joywire, щось. Brain implant that stimulates the brain pleasure centers, while it dramatically improves the user's mood. The blanket of happiness makes it hard to concentrate on anything real. Joywires are illegal on many worlds and are known for destroying whole cultures. Мені це треба, це нет. Я би не ризикував раз то. От у мене вже є тут і по стилі медичний суд. То треба було давно то. Hospital bed. Єй! Єна, друга, третя, четверта. Ще може буде 2 сяк покласти, а потім буду видіти. Раз поникав, це достане 4. І ще раз коза самодруга кампець. То в мене ся кози плодять страх. Всім видав, можу виключити. Ага. Мірінда ще такої не знає, добре. Який у нього скіл? Cooking 5. Ну то вже скоро. Вже скоро буде годен і дещо ліпше чинити. Так, по стиліся чинять, супер. А їм теж треба сесе end table, ні? Сяк. Сись дресер треба їм? Видав. Із желіза покладемо. Даже не так, все. Туй. А я
одну покладу тут. Йой, там то шнура не є. Нормально, нормально, так. Кажете, є проблема з цурем? Гаті недобрі, ні? Та здойми? Здойми гаті, ми ти вчинимо нові. Ага, а ніщо чинити раз. Не є полотна, я так розумію. Кожа всяка є. Все ще не дозріло, але скоро дозріє. Добре, та вчинять це гаті, не переживай. А, взялася ще хужі гаті в неї були. Ще гірші, ну. Так, Geothermal Power буде туй. Так розумію, або койся забере. Research finished. Machining. Добре. Так, я навіть не поникав, що тут можеш чинити. Ну, Tool Cabinet чинимо, то ясно. А що тут можеш чинити? Поняв. А там десь був ще такий медичний стілки, добре помню. Не я готую, ще в мене не відкритий. Добре, Machining Table. Все мися відкрило. Та, най буде туй. Стіл ньому покладемо. Сяк. О, туйся вже й гаті потихо шив. Так, треба десь покласти сесю. Може тут, де сесі сплять. Рената з Міріндо вони заслужили. Ти ся вернув, ну та то шиковний. Вже натяне гойкаут? Medical treatment needed. Що це стало? Туман б'є Олену. Я дораз того тумана вижену. Чесне слово. Що це таке? Insulted. Значить, туман на неї щось нагойкав. Ну я ти кажу. Так, сесі можеш з медикала знімати. Я в шокові. Олена ся побила із туманом. Чого? Бо туман її уразив. У нього туйнич не є. А у Олени є аж insulted. Розумієте? Туман не красава. Туман дурак. І ще раз таке буде, я його вижену. І це тот, котрий мені вже палив хижу. Ще раз таке буде, та іде геть. Можеш тут зарубати, так, як це можеш просто вигнати. Тоді буде доста вигнати. Яся не безумно на нього кільтувати їдіння. Піроманіяк. Піроманіяк, мирський. Та й потихися дуже учить. Айбо не драчун. Need research project. Що вже все зробило, то machining. Супер. Prosthetics. Yeah, boy. Gunsmithing.
О, все то, що мені треба. Мортарс. Турет? Вау, може буде автоматичні турелі класти. Все ресерчимо. Угу. Як я чесно думав над тим... О, построївся цей стіл. Що ти можеш чинити? Можеш ще один цей кабінет? Стіл покласти. Тул кабінет. Так. Тут що може було чинити? Угу. Shred механоїд. Інтересно. У мене не є цих механоїдів. Що, medical treatment needed? Туманове? Свищуся на нього. Human fist. Хе-хе-хе. Тому Олена дала. Так. Значить, тут можеш шелеяку зброю чинити. Наприклад, фейсу якусь. А туйка може чинити май таку зброю. Граната, коктейль Молотова, EMP, парада. Значить, сесекуйся вчинити, та я там буду годин чинити і пістолети, і пушки всякі. Все мені треба. Буду чинити зброю. Електрики буду мати раз. Кіть щось там накладу ще якусь. Там ще можеш сонячні панелі покласти. Та й геотермалку собі теж вчиню. Буде. Так, треба поникати, де в нього ще суд сесі. Гейзери. А нігде не є. А ні, тут є. Тут один є. Та й тут один. Ну та усись буду метати. Раз із цього складу все повміту сюди, та пак будеся сюди розширятися себе. Я не знаю, я просто не знав, наскільки великий тот має бути геотермальна тота. Наскільки має бути велика тота геотермальна станція. Може у нас сюди не стане, може мені треба буде розширятися і склад виціть забирати геть. Так, що в мене? Яка звірка є? Так. Всіх можу заохотити. Ракунів теж заохотити. Черепаху заохотити. Пульок заохотити. Донкію заохотити. Добре. Ще й сомери тут і. Та буду мати доста м'яса. Бо так на самі ріжкаші довго не протягнуть. Так, а де... У мене десь появило то пиво? Не появилося. Воно десь відіньове має бути, ні. Всяко то. Тяжко. Тяжко вода сити. Ні. Тим більше кіця ще не залічила повністю. Так, research finished. Добре. Тоді сонячні панелі. Вони дуже мало забирають часу. Най буде. Сонячні панелі. А я дотить можу то вчинити. Пушку. Хоч 2. 3. Та всі, що в мене з луками бігають, та можеш їм нормальну пушку дати, ні?
Треба буде все посунути. Даже цей склад. То мені вже не любить. Хоч мені, видав, треба буде ще один склад. Бо тут і так мало міста. Ну, буду видіти. І все треба раз вичистити в оціть. Дуже потихо йде сись розвой, айбо йде. Зліпшуємося з часом. Це щось не дуже добрі, що тут просто компоненти ся валяють. Що тут ще інтересного на карті? Тут їм знайшов був пластил, та там більш ніч не є. Мільйон цього марбла. Так, требася сохранити. Свідки парадичок. Йо, і це значить, ож, коли то буде велике, то воно має бути в центрі на цьому видавні, не крайчиком. Ну, то ся буду мати. А коли там вже пушку повчинять? Ще не чинили? Ще не пробували даже. Ще даже не пробували. Ну, з ідінням стає ліпше. Вже 113 раціонів. Потихо, мій запас росте, щоб у мене була якась подушка безпеки, можна так повісти. Так. Natural source of high-pressure steam. Geothermal generators can harness steam power. Угу. Понятно. Так. Solar panel готовий. Geothermal собі упалиме. Та що, та можеш собі і сонячні панелі покласти? Тут десь, наприклад. Наприклад, ну, хоч дві покладемо, поникаємо, як воно буде. Бо батареюня фурт мало вище половки держаться. У центрі 8х8 занимат. Що? У тебе метала не є на зброю всяку. Не видно з позачата. Ні, метал у мене є. 275 желіза в мене є. Та й компоненти внесуть. Ото, видав, вони зброю не чинять, бо не дійшло їм ще пріоритет. Ко мене там на крафтинг всякий. Крафт. Може хоч двойку сю покласти, от єдиничку даже. А де мені знаходити желізо, направду? Який там не є. Не видно склад із чата. Я можу чат взагалі виключити, насправді.
Геотермалка дає 5 сонячних панелей і круглосуточно. Ну, супер. То треба буде, значить, зробити. Бо я не просто так ресерчив то-то. Я не просто так ресерчив сонячні панелі. Най будуть. О, я придумав, що я вчиню. Так. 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 Не звідай нащо. От ні, звідай, який хочеш. Сисю стіну розберу та просто ще покладу сих. Ще батерок покладу. Аби був запас. А! Олено. Так, як там було? Orders, deconstruct. Всяк. Куди вони сюріш кашу будуть дівати? Сюди мають нести. Сюди вже не можуть нести, я тут все виключив. Айно. Рейд. Ого. З пістолетом. Не хоч що. Йой-йой. І це так біжить на мене. Це так уже близько. Так. Йдемо, уб'ємо паскуду. Де я? А! Стріляйте в нього вже! Стріляйте в нього! Добрі? Ундрафт. Йой, ні, не треба його стріпати. Треба його... О, у нього є що покурити. У нього є що покурити, і револьвер, і якісь наркотики. Добрі. Мало тумана встрілили, але мені його не шкода. Мені його домак не шкода. Так, там, я так пам'ятаю, був ресерч ще на таке... Ага, Vital Monitors. Це мені треба, аби ліпшеся люди лічили. Туман похарив там кров за собою і так і пішов новий намастив. Швидкость пропустив. Ту іще аж такого контента не було і на минулому стрімові. Medical Emergency даже. Ну добре, ану. Prioritize. Kit Emergency, та вже попробуємо. Не хочу би умер. Хочу би відробив шкоду, яку він мені вже наніс. Не кина. Medical Emergency. Та я вже його за пластирями його. Пластирями його повнаді вже. Ну. Вовку не розказуй. Щося стало? Десь був. Прийшов із... Найкостя робить контент, котрий тот, що гінде спить, Мацур не вийде раз. Він зайнятий, у нього лежання. Хариться, добрі.
Так, значить. А ну, туйся все вже забрало. Можемо. Продовжити СС, та й батареї тут покладу. Це буде файно. Medical Emergency, зась. Та ті вже тобі помогли. О, там можеш револьвер взяти. Кіть його забрали. Що вони забрали? Та й того б не похобіло похоронити. Так, щивня на тимітові міста доста раз, добрі. Так. Повер. Ботерка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз доста. То много компонентів мені коштує. Через хижу несеш? Ну ти нормально, ну ти нормально. А чого вони не заносять сесе? Рішкашу? Тут що, не повалено? Повалено має бути. Повалено, все добрі. Чого вони не заносять рішкашу сюди? Це дуже потихи просто заносять, я не розумію. А ну. Гол, то ні. Ношення. І все. Та високий пріоритет, я знав. Де тот Микита, котрий сидить і ніч не робить? Тут такого не було. А Микита Карпюк був. Айно. Це Микола Карпюк. Я вже не тямлю, це то був Микита, це Микола. Бо тот не сидів, тот став. Гордо. Став і никав кудись далеко. О! Коза родила. У мене ще одна маленька кізятко, йому 14 годин. Тепер кілька в нього вже кіз, слухайте. Сьому 14 днів. 4 годи. 9 днів. 8 днів. Капець. 1 година. 14 годин. Ага, то сісяся, значить, тепер родила. У мене кіз тікося вже наплодило що? У стелажів є настройки, там може вибираєш, щоб носили рішкашу, і крім того, там вже стелажів є пріоритет. За пріоритет не знав. Ну, Никей, туй вибрано у було. Туй вибрано у було. Туй вибрано у ніч не було. Та який пріоритет? Як їм пріоритет класти? Ага. Окей, туди сим. Preferred. Добре. Тепер би мали туди зачати носити. Кіть би ще носили. Вони щось не носять. Може хоч сяк поносить. Ну, Олена вже не сідали, добре. Мені сьогодні це маленький, но імпрувмент. Ось кухня тут буде. Там і міста має много.
А я не знав, що там є пріоритет, тепер буду знати. Туйся склад мало розглотив. А, розглотився, бо желіза у нього вже не є. Ха! У мене за 30 желіза обстало. Коза зась самодруга. Кампець. Та туй сість цап. Не розслабляться ніч. Козася вкотила, на другий день вже зась самодруга. Я ти кажу, то маленько, то. Так, у мене проблема, мені треба желізо глядати. У мене желіза не є. О, а то тося вчинило, це не вчинило. Пушка якось чинив? Ні, не чинить. Та сякся вже і не вчинять, вже не є того. Желіза. Та й на СС видав не буде желіза, ні? Айно. Я все скільтував. Medical treatment needed. Сесіся зась б'ють. Ну, це вже другое, це вже Елайся б'є. А чого? Insulted зась. Ну, кампець. Я дораз двох буду виганяти. Кампець. Олені у другий раз уже надавали за послідній там, не знаю, кілько. Так, Міріндо. Prioritize. Лишися ти того їдіння. Є пріоритетна штука. Та ще й рейд. Ну, сесі хоч і з дурницю йдуть. Тут все в крови? Чого? Ти вже якось рейдував мені сьогодні. Ну добре. Тут в мене тут капкани може поможе. Що, обзираємо третю серію The Last of Us, тепер я хочу випити таку пивницю бункер на любий трафунок життя його дядька серіал. Не знав, що то за серіал, не тямлю такого. Юйте, у мене вже із медициною тяжко. У мене ся обстала сама сися травичка, а нормальних ліків не є. А то треба якусь медицину мені тут вчити, ні? Drug production. То видав все мені треба, ні? Тепер ся чинить геотермалка. Ну, не чиниться, глядаться, все понятно. Забери так, і то твоє було. Ану, чекайте. Тепер все чинить. Мені треба ліки чинити. Або чинити ліки мені все треба, ні? Drug lab. Workbench equipped with containers, heaters and measurement device for production of various drugs. Ну, то і ліки теж. Мігаль сам сидить у пивниці. Айно. Так і є, я так у пивниці сижу, у бункерові. Так, сесі почали свою атаку. Ану. Олену задрафтиме. Ко там ще? То понятно. Пойте. Сесь уже якраз травмований. Стріляйте в нього. Стріляйте в нього. Ура, добре. Де другий? Гасіть огінь. Тумане, ти його забери. Де другий? Їх двоє було. Не розумів. Ти ся стратив? Не, або серйозно, де другий? Він туди перелізав, може горі десь пішов. За Міріндо біжить, йой-йой. Йой-йой, Міріндовий конець. Міріндо, втікай. Як я все пропустив?
Біжіть, біжіть. Спасайте Цімбора. Капець. Профітькаємо його. Та йдете це як? Щось дуже тяжко. Мірінда дораз умре. Він мені дуже треба. Це має ліпший доктор у нас. Та ники вбивства ще Мірінду не встрілили. Украли Мірінду! Украли Мірінду! Де? Украли Мірінду! Він його украв! Що чинити? У мене такого ще не було. У мене украли челянника. Я не можу з ним нічого чинити. Кампець! У мене украли челянника. Ну, це фінал. Medical emergency. А свищуся, Яна. Споза тебе, Скай, споза тебе Мірінду вбили. Украли. Фу. Олені дуже тяжко. My friend Mirinda lost. Ясно ж. Я теж в шокові. Я в шокові. Я не знав, що робити. У мене украли челянника. Мірінда був дуже важний спец. Мірінда був дуже важний спец. Він Ірен нормально знав їсти варити. Я не знав, і він був найліпший доктор у мене. Ні, ну Рената теж ще файна, айбо. Можеся на послідню автосохранку откатити та попробувати перевернути все. Латні, то для слабаків. Бави медали. Ми все переживемо, перетягнемо, навіть без Мірінди. Хоч мені дуже шкода. Ну я в шокові. А, то всього інфекція, то лупина. Олено, ти нормально вже? Може тобі спочити? Starvation? Та їж. Не старвуй, снікерсуй. Мені дотепер тяжко повірити, що так все стало. Що мені тепер чинити? А це я глядав желізо. Но Мірінду я вже не знав, це найду. А ну попробуємо тут все викопати, поникати, це там є желізо. О, тут є желізо, все добрі. І тут є желізо. Нормально. З желізом знайдемо ділу шор. І тут є. Ясно. Значить, все не треба. Знав, чи ще з усієї бавки, гарантія, аж Мірінду на органи продадуть, ну. Дякую, утішивісня. Ну, я не знав, що чинити.
Воно мені писало, що є шанс. Коли ж спасеме Мірінду. Айбо ж не факт. Та такое. Ну, коза зась самодруга, добре. Кози плодяться гідурні, треба їх буде скоро різати, бо міста много не займали. Так, требася приладити буде і шансовий, що в мене буде ще один рекрутер. У нього невеликий резистанс, лише 8, не 15. Мірінда буде в тюрмі в квестові, а от прийдуть продавати гераба. Класно. Роздаєш антисирінчуги Wi-Fi? Та що можу поїсти? Дякую. Тяжка ситуація. Мені морально тяжко без Мірінди. Бо я мушу все пережити, я мушу все перетягнути. Ха, він ще й ідінням утровив. Ха-ха-ха. Food poisoning. Ха-ха. Чого? Бо не експерт варить ідіння, не Мірінда. Ту його маєш. А щось те чекали? Прийшли сте нас побити, побили сте ми повара, украли сте ми повара, а тепер ся чудуєте, чого тровить вас ідіння, ага. Бле. Контент, гіся каже. Сохраняємося, не бай. Подумаєш, украли Мірінду. Ми теж когось украдемо. Може. Ну, потихи переносять сесе. Олена потихи переносить ріжкашу із цього складу. Та може буде його розібрати пак. Бо ту й геотермалку упалити. 8 на 8 писались. Йой. То мені треба буде і тюрму сунути, і все сунути. Ну, вже як є. Іншак не буде. Minor break risk. Чого? Recreation starved. А що ти хибити? Десь забав. Заїж. Забав покер. Виспися, ну, не знав. Кубо Мірінда був 100+. Та не крали б його. Ну, коротше, Мірінда був взагалі пацифістом, він зброю у руки не брав. Єдина проблема була, айно ж, він себе не міг ніяк захистити. Все чого по землися валять.
Начиня ці цигари можеся хоч розслаблять від того. Йой. То вже і мені розслабити маленько треба від цього всього. Ну, 4 цигари вчинили. Добре, добрий старт. Так, ой, пішло. На, вже й пиво п'ють, файно. Началася дискотека. О, за цей стіл ресерча теж сідаут. За обидвома можеш робити. Класно. Класно. Так, добрі. Ірокезний сись. Або сись файний спеціаліст. Констрактінг 11, майнінг 11. Сись би міся теж пригодив. Не такий файний Гемерінда. Так, треба буде думати за ще один склад, ні? А може так і ту учинити. Все позабирав якраз. Все розібрати. Все перекласти. Та сюди можу буде носити. Psychic drone. Nice. Every female colonist feels a wave of anxiety and anger. Класно. Ще якісь психічні волнами реагувати будуть. Лиш ми се хабіло. Лиш ми се хабіло. Пульку застрелити. Взагалі, що у нас тут є? Пулька. Ракуни, білок видавкувати не буду раз. Нормально. Всі сплять. Йой, все побито. Маленько побито. Маленько побитий вітряк. Що, пульку здогнати не он? Благо з Ренатовися била так файно. О, з Оленов. Все, думі тягни. Настя буде хоч якийсь хосен. Кюз мільйон, то добрі. Угу, добрі. Добре, то туди... Що там у нас кукінг? Туди все най буде high priority. Minor break risk. Що ти хабит? Ага, ну ясно. Мірінда не є. Unsightly environment. This place is kind of unsightly. I wish I didn't have to look at this. Ну, перебач, кіттеся не любить, що ти видиш. Я з тим много не вчиню. Когось лишив таку цигар на стрільцові, ну. Це нормально. Добрі. Геотермалку вивчились би. Юй-юй-юй. Юй-юй, яке воно величезне. Господичку. Та й сталі треба 360. Кампець. О, я можу CC розбирати. Вони із сталі якраз. Буде в нього маленько сталі.
Так, туди що? Туди дали deconstruct сесе. Сесю стіну, сесю. Або треба мені й дулі туди сесе, да, як сунути. То буде непросто. Капець, то треба мені і сесю комнату посунути. Так, постіль перемістити. Сяк. Все перемістити сяк. Все перемістити сюди. Добре, значить дали туйка стіну упалити. Сяк. Від угла до угла. Все перекласти. Най буде в углові сьому. Так, ще раз. Геотермалка, сяк, добре. Ой, добре. Стіна. Най буде стигло. Не похибит. Бо там лиш не замурували. Це все просто стоїть на вулиці. Чого? А ну. Воно ся спортить. Воно ся вже портить. Воно ся вже портить. А на склад це чогось не носить. Місяця не любить. Ну, а ну. Замурували його там, та я їм казав. Добре. Туди. Мені і так треба сесю стіну знести буде. Сяк. Значить, тут будуть двері. Тут не буде двері. Всього не буде. А і це взагалі треба перекласти десь. Не знав раз де. Коридор. Це куди? Це сюди поперетягую. Mine need research project. Добре. Чекайте. Survival meal. Це мені треба. Далі сесі ще перенести. Тут собі нормально складу чиню. Порядок. Уже маленько щось там можу собі придумати. Значить, як ото буде? Кіть. Генератор буде стояти сяк. Значить, мені треба стіну сяк. Так, стоп. Мені треба ще перенести, ні? Ну, бо мені все треба. Quest. Свистатися на вас. Так, тут сеттінги такі були, добре.
Так, це туй недобре. Двері мали бути туй. Туй мали бути двері. Не звідайте нічого, так мало бути. Так, щось стало. Блискавиця вдарила, цикий галиба. Щось бубухнуло. А щось стало? Fault in electrical conduct. Ага, ясно. Значить, у проводці була проблема. А, і всі батарейся розрядили, ясно. Ну. Такое стає деколи, ну. Треба ся сохранити, бо ми, шиковняки, ми ся пережили. Йо, я ти нараз облак позирати скочив. У котрий? А, уж у тебе там... У тебе там упалило? Айно. То туй загриміло, туй. Добре, значить, це секіть перенесли, там мож стіну... Приміряємося ще раз. Добре, значить мені треба там перестінок, там перестінок. Так би було. Low medicine. Ну, я за вас радий. Мені що з тим робити? Скоро треба буде грілки включати. IC виключати. Полажуть. Молодці, шиковняки. Так і треба. Ні, ну це морально тяжко, чесно вам кажу. То, що це стало, статися немало. Civil servant is calling from nearby. He's being chased by pirates. He begs for safety and offers to join you at я його візьму. Когось там за ним біжить. Ну ясно ж за тобою біжать. Що, гранати? Smoke launcher? Ого. Я це кому не був готовий. Маєш якусь пушку? Але не маєш. Все хоч візьми. Стріляйтеся! Стріляй! Но! Єй! Безплатні гранати. Треба догнати паскудоту. Буде втік. Це не втікла.
О, вже не треба. Так, кось один. А, то. Ундрафт. Кось один. Заберіть Антоніну. Capture. І СС можеш забрати, і СС можеш забрати. Супер. Повно нових ся появило. Так, Ален, добре. Ми тебе взяли. Що ти можеш? Plants, cooking, слабенький, крафтинг, зато medical сильний. Туди ми тебе теж кладемо доктором на двойку. Це навіть на єдиничку. Plant cut туди втядаємо на двойку, grow knife буде на двойку туди. Warden теж на двойку. А друге, що ти не знаєш, та і не мусай. Так, а цьому дораз прийде якийсь новий, який його донесуть. Не донесуть. Смерть. Похоронити туди. Все треба забрати буде туди. Launching. То. Нести. Добре, відбились ми атаку доста шиковно. Low medicine. Ну, і це проблема. Я согласний абсолютно. Мені треба... Туди мені треба все, drug production. Мені треба ліки. Medicine production. Все мені треба. І мікроелектроніку мені треба. Мікроелектроніка є. Добре. А що в мене ресерчиться? Так, все. Поняв. Коротше, треба мися кивати, треба ми тільки всього робити нараз. Йой. Ту їм забув за падимент. Правда, ліків мене ніч не атакує. Страхи. Є. Лиш чогось по землі ся валяв. Знести все домі. Не розумів, чого не тягають. Чого не садять, не тягають. Ну, вже мало ліків ми много стало. Поняв? Ален собі чогось туйка вибрав. Бо не позабираємо, бо летить по стилі. Ну, не бай. Ну, резистенс уменшився, вже добрі. Скоро буде понятно, що з тим може бути. Капець, я тепер розумів, я видав дурницю зробив, що я це почав перечинювати. Бо туйка в мене є ще геотермалка. А не є в мене на неї желіза. Скільки у мене желіза? 75. Ясно. Та вже добре. Вже як є. New Recruit. Sky. Accepted, айно? Добре. Я за тя радий. Що ти знаєш чинити? Animals, plants. Ясно. Mining. Супер. Ellen. Sky.
Значить, будеш мати високий пріоритет на 7, на 7, на 7. Та й видав нормально. Рената... А, ну, то був Ренатин чоловік, що пропав. Ясно. Мені би теж було сумно. Всяко то. Ну та що у нього там із желізом? 123. А треба ми кілько? 300? 340. Так, ідемо за желізом туди. Тут є. Та й тут десь було. З чим не вивнадів все. Туман найтягат. Research finished. Окей, радуємо за вас. Так. Hunter lacks ranged weapon. Ну, мені тебе нічим порадувати. Треба себе було хоч лук якийсь учинити. Видав. Дочасно. Ну, то вже буде видко. А що б хотів? Ага. Need warm clothes. Так. Арка. Раз, два, три. Вони chemical того ще буде чинити. Research project. Так. Drug production. Щось ми. Ти зась, Нико сесе не носить. Чого? Позбирали та й не посадили. Якось тяжко з цим. Так, добріош, не уснуємо. Що ще вспомним? Вчора запалив свічки в хижі, то перший раз видім, як свічка повністю згорить. У мене такое часто ставало. Добрі, що не вснуємо, та ніч це не імило. Все правду кажеш. Я думав, то вовча яма із колами дулю. Вовча яма з колами? Ця? Це котра? Тут гейзер. Тут студено, тут теж треба грілку покласти буде. Так, power, ні, то температура, heater. Угу. Тут є лук. Short bow. Треба ми цю стіну дотягнути, бо вже міг класти геотермалку. Що є, Константине? Йдеш сюди? Не йде. Бо сте знали, Константин дома. Лишся хвалю. Йой-йой, то вже 10:30. Так наскоренько часу тік, найся не приказує. Ну і стартанули мало і пізно, я собі думав. Так, чогось і се не садить. А у кого там? На growing. Уберінарка має високий пріоритет, айно? Найби з цим щось було. Буліка мені треба.
Тяжко йде, тяжко. Щось дуже тяжко. Та не тягайте то. Йой. Докладіть уже стіну, будьте добрі. Drug production. Окей, значить дальше у нас medicine production. Так, там новий стіл ся появив, мав бути, ні? Айно, сись, Drug Lab. Сись нам тут треба буде. Треба му електрику? Не треба му електрику. Ай, бо світло і так не похибить. Так. Амброзія? О, всі тут і на деко ростуть. Та тут їх много росте. Я щось так панікую. На, туйка є. І сесі мож. Ясно, ясно. То в мене тут много цих лікарських рослин росте. Я щось не запримітив був. Shoot Frenzy. Це мені не дуже тепер треба. А я так сажу активно, бо у мене з ліками дома біда. То може було то. Ясно. Я думав, що то вовча яма, а ти там генератор поклав. Мерчант. А, аж ідуть від мені гості. Та добре. Найдуть. Там Рената. Цікаво мав високі скіли. Social 8, айно. А де тот, що торгує? Сись. Утікатвайте. Добре. У мене ніч не є. Я їм можу продати. Кузу. Ще одну кузу. Кітну. Одного цапа. Що їм ще можу продати? О, мені все треба буде Нютроамін. Це таке на ліки. Це мені треба буде. Або робити ліки. Я так тямлю. Herbal Medicine. У мене цього раз доста, або не дуже є що їм продавати. Може маленько. І це їм можеш продати наркотики всякі непонятні. О, сесі можеш попродавати, я їх і так тепер не буду хоснувати. Пиво їм можеш продати. О, супер. А тепер можеш цього набрати. А з цього можеш ліки буде чинити, я точно тямлю. Добре. Ще, значить, я 1000 зароблю. Супер. О, можемо і сих напродавати. Тож в них більше грошей не буде. Що б ви від них ще взяти? Та ніч, нормально. Хіба то компоненти лиш мої. Нормально. Просто много золота получив. Ого. Зась рейд на ній йде, ну кампець. Інтересно, це вони з цими будуть стріляти.
Сис іде, і ти йдеш. Туман іде. Скай іде. Ален не йде. Ну, пойте. Пішли сме. Мися стріляти з туманами. Один туман буде стріляти в другого. Ну і все показує. Я не знав, це я добрі роблю, аж я іду їм навстрічу, а не чекав вдома. Видав нормально. Все точно було добрі. Стався. А, тот утік. Добре. Добре. Тоді все йоу. Все поволити, все поволити. Все поволити. Чекай, не втікай. Ренатко. Тако їх загриби. А, не можеш? Бурінг. Збісний бізон? Ого, все недобрі. Ще кіть з рейдерами Ще кіть може з рейдерами мирити даяк, та з бізоном ніяк. Олено, втікай. Олено, втікай. Олено, втікай. Олено, втікай. Як її впустив, бо втікала, бо уникувала. А, все, готово. І сись доразу. Спасай Олену. Хоч стріляй з цього, я знав. Спасай Олену. А ти... Ко мене там хунтер? Можеш його захунтити, типа. Він так і вмре. Бізона у холодильник. Та й порядок. Так, все треба позабирати. Ану, туман найся заносить ношенням. Хаулінг, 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 хаулінг. То не чий? Це то чиєсь. Донкі. А, це їхній, добре. Добрі. Так. Сюди можеш будеш чисті лажі понакладувати. Не ісі переношувати і просто понакладувати. Ну, з їдінням у мене проблем не буде. Не так інтересно було чекалося, ні? Треба було лишити. Кіть бо вони союзники рано, їх можна було б спасти і отримати вважання від того клану. Кого треба було лишити? Тих, які на мене мали атакувати, це що? Тих, які йшли на мене на рейд? Караван пішов гет. Добрі. Hunter lacks ranged weapon. Так ясно, бо забрали оття. Ту є. Маленько собі тут перепридумаємо.
мене желіза і так не є. Ні, вже є 340. Ну, добре, кітюня вже є желізо, та туди. І все задеконструктити. І будемо вже на конець класти ту термальну електростанцію. А, вони б напали на караван. Ну, буду знати, я не знав. Тоді будуся ладити на слід. Щось бубухнуло. То видавне лиш у мене проводка горить. Тоді буду знати, ось караван один ще й так. Ще мені так помочи. Ну, всіх тут доста. Ко знав, що так, ко знав. Ну, тепер Power Geothermal Generator. Пішли ми. Капець, який він величезний. Inspired Surgery. Мені це тепер не дуже треба. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Воу-воу-воу-воу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чекай. Це не входило в мої плани. Я ж... Капець. Так, а ну, як би то майчиковно. Сяк. Ко там строїть? Конструкт. Роман. А ну, Романе. Займися цим електрику, бо зараз у мене все іда вся попропадати. Не-не-не, Роман, не кивайся. О, все, поладилося. Фух. Я слухай, який розумний. Він тут розібрав. Проводя, що воно там має стати. У мене туди все йшло. Так, а ну, Power. Як ото в мене? Та мені туди виходить все і не треба. Туйка. А сюди сам може буде закапчати, та й буде порядок. Фунгує? Видав робить, ні? Ну заповнюється CC такою на секунді. Фунгує. Так. Tatted Apparel. Що ти ся не любить? Що в тебе? Шапка в тебе не файна. Та шапку можеш зняти. Можеш нову шапку вчинити. О, ні, тут було то. Туйка я тямлю було... Щит. Можеш щит учинити. Нам то треба буде, правда, желізо. У мене раз желіза не є. Так, туйка... ми накопіруємо сих. Сяк. Сяк. А то до той сяк. Та й сяк. А туйка треба було ще стіну продовжити на один сись. Ага. Та й буде порядок. Так, туйся настройки скопірували? Не скопірувались. Чого? Link settings. Тепер скопірувалися? Тепер скопірувалися. Добре. Bison self-tamed. Training. Але ж не можеш нічого з ним чинити. Можу зарізати, а от випустити. Що би було ліпше? Зарізати це випустити бізона. Так, сохранимося, свідки парадичок. Masterwork. Ага. Класно. Ож дуже епну поличку вчинила. Ну, я за вас радий.
Так, геотермальність фунгує. О, тут дуже гаряча температура, тут все гиби добрі. А, бо воно там заблоковано. А ну, чекайте. Як ми то вчинимо? Ми то вчинимо сяк. Ми цю стіну продовжимо сяк, а цю розберемо. Романе, будь добрий. Включи пріоритет. Бо в мене тут температура 90 градусів. Мені це не любить. Ну, 80. 80-90. Так, добре. Тепер і все треба розібрати. Та й все розібрати. Та й головне, все розібрати. І буде ліпше. О, все полівило. Чого температури високої не є. Фух, ще б у нас там щось загоріло. Геотермалка робить де 3600 Вт. Там є цифра Grid Access, кіть він додатний, значить лишня енергія, яку ми заряджали це. Треба стріху розібрати. А як стріху розібрати? А як стріху розібрати? А як розібрати стріху? Коли розкажете, то тоді буду знати. Ну раз їм поладив основну проблему. Добре, туйка видав деревляну вчинення ще. Сяк. Теж в ній штимування мали бути. І у всіх ні. А, вже залінковано, добре. Так. Architect zone without root. Zone. I know. Remove roof area. Поняв. Не знав, може, так мож. Ну, почти. Все не получиться, ну вже як є. І сеся ще обстане під стріху. Туди закить у неї є шанс. СС треба задеконструктити, та й СС. Там наскоренько стіну покласти з того. З файного каміння. Косися покотили зась. О, буйвол в тому, у загороді. Класно. Я не знав, що він у загороду прийде. А з нього може щось. А, з нього може вовну діставати, видав. Я так вижу. Тут пишеш молокося, коли наповнює, а тут пишеш вовнася наповнює. Класно. Супер. Мені це любить.
Ну, батареї всі заряджені повністю. Супер, парада. Все засажено, файно. Треба мені ще один склад собі вчинити буде. Ну, туйня вже є. Добре, вже можна не чинити. Є в мене туй складик. Всякі ще. Так, що у мене там із желізом? 300 є. Research finished. Medicine production. Окей, добре, туди йдемо у хербалку. Make medicine. The recipe make medicine requires the skill below. None of your colonists have the skills. Crafting 4, Intellectual 4. Нико немає Crafting 4, Intellectual 4? Crafting 3, Intellectual 6. 5-0. Жесть. Крафтинг 1. Крафтинг 5 або Intellectual 0. Боже, мене Нико не може чинити ліки. Нико не може чинити ліки. Я в шокові. Тоді що чинити? Sys Intellectual 3, Crafting 2. Intellectual 5, Crafting 1, Crafting 3, Intellectual 2, Crafting 5, Intellectual 0, Crafting 1, Crafting 5, Intellectual 0. Коротше, май близько і цьому Рената. Бо їм треба лише крафтинг на 4 підняти. Значить, який я вижу виход із ситуації? Мені треба на Ренату засайнити ушиток крафтинг. Крафт. Рената. А сів би взагалі не чинили. Тепер любий крафтинг чинить Рената. Вона собі підніме скіл на 4 і буде гонна робити медицину. Ну, ж ліки буде гонна чинити. Або тепер треба щось крафтити. Наприклад, можеш ще 3 вовняні сісі вчинити, 2 сорочки. І все заходить у крафтинг, ні? Має заходити. Ти тут щось можеш чинити, щось Simple Helmet, або щось не чинить. Ясно. Тупіру чинить хоч один. Що, в мене вже пивася назбирує? Де його можу видіти? Це якісь наркотики. Де ото пиво можеш видіти, котре у мене є? Це в мене його вже не дуже є. Всяка шкура. Ален почти має Intellectual 4, заставити його досліджувати. Ну, може і так учинити. Ален має... Чекай, де це було? Intellectual 3. Ну, йому теж. Значить, Алена ще можна... Де є? Топ-пріоріті у нього був Research, а всіх туди забрати дочасно з Research. 3-3 їм покласти. Є такий варіант. Будемо видіти, ко скорше дотягне. Ясно, що там крафтинг буде слабенький, бо не слабий скіл, бо в мене не є другого варіанта. Не буде у тебе пива, його п'ють дурні. Ну я думав, що я його просто ефективно якось роблю. У нього нараз усе випивав. Та не вижу біди, у мене не така сильна продукція того пива. О, козася вкотила зась. Капець у мене той коз. А сись що той заліз? Його можеш попробувати то-то.
затеймити. Це мої. Їх много. Manage auto slaughter. Goat. А як ото чинити? Автоматично. Оскільки їх буде більше 11, та будуть їх різати найстаршого. Най буде 15. Оскільки їх буде більше 15, та будуть це різати автоматично. Айно? Айно. Бо в мене дуже много маленьких. То можу покласти там не 15, а 20. Так. З пивом все буде добре, не переживай. У мене Тимотів, у мене це місто на Тимотові кінчить. Це якраз тот апгрейд, який мені треба. Так, то у мене вже осінь. На вулиці 6 градусів. У хижі 20, бо я повключав печки. Добре. Добре. Сохранитися, це дуже важливо. Свідка парадичок, перезаписати. Що, по роботі мені щось пишуть? Не гонно бути. Так, ліпше ділити на дорослих самців і взрослих самок. А береми не будуть рости, їх не кікнуть. Ага, я поняв, не туй, а наприклад туйка, кітюня буде 3. Ось 3 взрослих самців лишати, кіть буде більше 3 та різати. Так? Сих не кивати. Female adult 5. Даже не так, даже не 5, а най буде більше, хоч 7. Все, поняв. Поняв. Сморт. Ні. Які сінели ж п'ють, всі ще й курять. Бо я їм той маленького посадив. Я навіть заекспендити можу. Ну то такое. Та й сісю можеш заекспендити. Якраз тут сесе. Отсяк. Бо там нічого не виросло лишнє. Складися, наповнюють потихеньку, файно все. Компонентів у мене дуже мало. І з цим не знав, що чинити. Желіза вже... Де там було желізо? Желіза 300 теж немного. Треба глядати, що там у мене було. О, це мені треба. Compact Steel. Тут можеш всяке з чим сати. Так. Ну, туди треба теж склад розширяти якийсь.
Можна, наприклад, усього бока теж склад покласти. Ні? Звучить досить логічно раз. А цяк. Там теж буде склад. Йой, ай, бо тут сись. О, я знав. Можеш всяку чинити. Ха! І все, і порядок, і там буде то-то. Да, добре, тоді все перекласти. Йой, сяк. Ні, reinstall. Та й порядок буде. Угу. Добрі. Так, тепер все кіть готово. Тут кладемо двері. Тут мені треба просто, би було вон. Бо було без стріхи. Опа. Тут туди треба зняти стріху. То було zone, remove roof. Пік. А як він там стріху забере? А як він там стріху тепер забере? Як мені забрати там стріху? То мусить туди все дочасно розібрати. Забрати стріху і покласти. Айно, сяк. Тепер там буде справді outdoor. Що? Need research project. Треба research project. О, я хотів турелі. У мене тепер електрики мільйон. Так, добре, тепер туй indoors, туй unroofed. Якраз то, що мені треба. Бо робив сись, кулер, пак, такий треба буде. Добре. Так, добрі. Так, нормально. Так, падемент. Що в мене там з тою плиткою? Марабла якраз доста. Floors, marble tile. Раз. Так. Якраз. Ящик з інструментами, то що зелений біля верстаків. Можеш покласти між стільцями. Вони роблять два нараз на... Ага. Слухай, правду кажеш, їх можеш між стільцями, вони там і так не ходять. Сяк. Ти дентуй. Продавачі прийшли. Класно. Рената підеться з ними торгувати. Так, що в них є? У них тут кури. Я кури раз не дуже хочу. Я їм можу продати одного цапа, наприклад. Стівка. Із ним такий нараз. М'ясо всякое. Не вижу смисла ним торгуватися. Компоненти у них не є. Я лиш мав. О, можемо сю дріблю попродавати. Шкуру, всяку сяку. Сю, наприклад, і сю. Та й сесе. О, можемо продати наркотик. Та й сих наркотиків їм попродавати. А що би купити? О, цуря всякое нетрібне.
Ну, скільтував їх вже на 8 стілок. А що в них можеш взяти? Що в них можеш купити? І це що? Preserved smashed mixture of fat and plant food. Taste bland but not offensive. It lasts a very long time without refrigerating. І це можеш купити. Ну, у мене є всього 55. М'ясо слона. Це треба мені таке. Молока їм можеш продати. Направду, не вижу смисла. Не вижу смисла ще щось. Я просто зароблю гроші. Так, де? Порядок. Це їхня коза? Айно. Я їм продав цапа. Все добрі. Все добрі. У мене якраз ще мав стати цапик. Один, другий, третій. Порядок. А ну ту мене, позабирайся все. Так, у мене тут є ще безіменні. Елен. Як тебе буде звати? Треба йому нормальне людське ім'я. Не Елен, а й най буде Евген. І Скай теж щось мені ся не любить. Най буде Скай. Так, склад потихеньку шориться. Добре. Ще один склад. Що там желізо? 200 желіза. Ну, а мене все дуже веселить, тож вони приходять до мене до хижі їсти, поки йдуть геть. Так, що там з добуванням желіза? Угу. Ясно, желізо ся добивати, а нікого пак не носить. Угу. А носити це носять? Не носять. Свищуться. Найтуман носить, ні? Най просто все поносить думі. Мені цього треба буде много. Minor break risk. Чого? Що ти хибить? А, ну ясно. Чоловіка не є. Чоловік се стратив. Караван йде геть, майтеся. Що там з бізоном? Вул 34%. Та може з нього буде вовну збирати саму. Класно. Йой, хлопці. То вже 11 годин. Quest available? Ні, мені це раз не буде інтересно. Будемо ся потихеньку сохраняти. На низько доста було. Мені сьогодні тож мали сме низько читавий прогрес. Май мало ж поклали сме термогенератор. Просунули сме ся з усякими ресерчами. Нормальні у нас вже медичні постелі. Ну, прогрес є. Прогрес є. Мені се любить. Оно потихо йде.
Розширились ми і хижу нам. Сюди вже читав той складські такі будуть міста. Все буде добрі, все буде добрі. Я вижу потенціальний успіх у всьому. Туся можеш сохранити і потихеньку откланюватися. Файно було. Дякую. Пак іще тепер файні графіки, кажу, тож буде